покажу готель, в якому ми зупинились, в Малайзії, на острові Пенанг. Ось. Така декорація. Це наш номер 108. І ось такий він вигляд має всередині. Номер на 3 людини. Тут є подвійне ліжко, одинарне ліжко на бамбуковій основі, лампи, картини, оздоблення декоративне. Потолок ось такий з тканинними вставками, з національними малазійськими узорами. Взагалі зараз ми готуємося до відльоту з Малайзії, тому ось наші речі. І ми готові. Хто готовий, хто спить до наступної подорожі. Отже. Кровать ось така у нас, зручна. Тобі як спалось, мам, на цій? Нормально, добре спалось. Зручна? Так. Гаразд. Тут є ось в комплекті така річ для одягу. Є тут навіть вікно. Навіть, оскільки я читав, що в цьому готелі не в усіх номерах є вікна. Картини. Цікаві. Ведмежа тематика. Панда. Так, сміття тут. Тут є шафа невеличка. Ось так. Там поличка. Відеомагнітофон. Телевізор Hi-Rev. Подовжач. До речі, в Малайзії ось такого типу розетки. Насправді не дуже зручні. Давайте ще повернемось до вимикачів. Тут є вимикач кондиціонеру з пультом, кондиціонер ось. Далі. Цікава система вимикачів. Тут 4 лампи в цій кімнаті. При цьому ось ця лампа з регулятором. Звичайно, я в магазині бачив чимало регуляторів яскравості світла до цього, але не доводилось ними вживу користуватись, досить таки зручно. Тепер туалет. Двері ось такі тут. Гарні, стильні, симпатичні. Є вентиляція. Я її вимкну, щоб не гуділа. Також це вимикач гарячої води. Тут є водонагрівач. Душ такого типу. Вода йде на підлогу і виходить через цей спускний отвір. В раковині вода холодна. В туалеті насправді пошкоджений злив, тому ми використовуємо оце цікаве відро. Насправді не цікаве, звичайне відро. І ось тут ще також є два в одному, гель для душу і шампунь. Ось, власне, такий невеличкий номер вартістю $26 за добу. Не з однієї людини. Так, гаразд. Зараз підемо, покажемо другий поверх. Там розміщені бойлер з водою, де можна набрати холодну і гарячу воду. А також мікрохвильова піч і холодильник загальний. А тут таксі може приїхати раніше. Йдемо. Thank you.
6 днів в Малайзії. І відправляємось далі. Бай-бай, Малайзія. До зустрічі, Малайзія. І вам усім до зустрічі. Пока.